Okay, вітаю на каналі. В цьому відео це буде такий влог, щоденник художниці наш улюблений. Вже 11 година, я сходила погуляла, вставлю вам там, ви могли побачити спочатку відео такі шматочки, написала плани, медузку тут намалювала. Вчора сфотографувала, сьогодні викладу трошечки згодом. Читала книгу, змонтувала коротке відео, книга була доволі цікава, читала ось цю книжечку «Убивство у Східному експресі», прочитала, не пам'ятаю, але за буквально 3-4 дні, мабуть. Ось, зараз буду позначати, що я в планері вже виконала, також виконувати далі, виклала тільки що буквально пост за медузою для марафону. Буду їсти ось такі цукерочки. Ось так, їх багато, дивіться, які. Зараз будемо куштувати якісь. Сестричку її обрали, це такі цукерочки, це моя сестричка, а це моя. І ми покуштуємо і скажемо, яка смачніша. Таке неймовірне, у нас зараз небо, там ось навіть місяць, краса просто неймовірна. Ось раночок я малюю ось таку дівчинку, зараз буду робити йогу йти вже. Ось намалювала ескізик, буду ободити сьогодні, хочу почати вже фарбувати її обличчя. Роблю, до речі, в стилістиці, якій я малювала вже портретик, зараз покажу його, так. Ось. В стилістиці я брала її, це буде типу моя власна стилістика. Я вирішила малювати мені поки що всі портрети, які буду малювати, ну типу для марафонів. А ще така стилізована більше, така красива, мила. Тому що очі я сама зробила, придумала. Ніс би просто малюю під випадок, який подобається. Ось така краса виходить. Я читати ось таку новеньку книжечку «Мертві квіти». Вчора дочитала «Убивство в Східному експресі», сьогодні хочу записати цю книжечку в наш Notion. Також зараз піду читати все на вулицю, тому що зараз на вулиці дуже гарна погодка. Малювала тільки ще скетчбуці в своєму, так, покажу вам зараз все. Це ось така піца і ще одна піца. Ось. Це прохання підписниці в тіктоці, вона просила намалювати аватарку. Я напросила взагалі простим малівчиком, але мені так сподобалось малювати чомусь цю піцу, що я вирішила ще й графічному. Знімала для вас відео, ось, до речі, зйомочка, знімала для вас відео на закладочку для моєї нової книжечки, яку я почала читати. Зараз трошечки приберу, вона все одно буде висихати, більш акварелька мені не потрібна, буду малювати вже зараз. Або, мабуть, я все-таки буду малювати зараз, дивіться, що. Буду малювати, плямку зробила вже також, буду малювати тополю. А зараз на вулиці. Фотографую роботи, які намалювала, це ось такі дві піци. Та ось така тополічка. Подобається, як я обклеїла ось ці наклейки, це так круто, стильно виглядає, взагалі, я не знаю. Взагалі, скетчбуки, це прям мега кльовий ось. Я зараз їм малинку, дивіться, яка смакота, вже майже все половинку з'їла, але дуже смачно. Зробила лайн, трошечки погуляла, відфотографувала, виклала в соцмережі всюди відео. Малювала закладочку, ось така вийшла, подивіться, там книжечки нової. Також плани, ось не показала вранці, тому що заповнила десь о 10 і забула вам все показати. Друзі, домалювала зараз ось цю дівчинку. Вже дивіться, яка красуночка вийшла. Ось така милота. Ось також, дивіться, я вже зараз буду, я геометрію вирішила не робити, ну все-таки я перенесу на завтра, сьогодні аж сили два вебінара і останній день марафону з англійської, тому краще вже на завтра перенести. Давайте відмітимо, що ми сьогодні з вами зробили. Я буду йти гуляти на вуличку, а потім ще ввечері вам щось зніму прикольненьке. Заїдаю батончик рошен з арахісом. Написала вже на сьогодні плани. Погуляла на вулиці, зараз буду робити геометрію, а потім англійська, в мене там трошечки хочу попрацювати над нею також. Я зробила вже англійську та геометрію. Зараз я планую подумати та змонтувати рілс та шорти для курсу.
У нас була злива, тому не знімала вам взагалі нічого сьогодні. Але ось зараз я малюю ось таку дівчинку для марафону. Вчити англійську. Скачала вже собі книжечку, по якій буду вчитися. Так, це буде roadmap для рівня А2. Буду прокачувати рівень, ось така книжечка. Зняла вже для вас оформлення на серпень. Дивіться, яка краса вийшла. Мені дуже подобається. Воно зараз сохне. Я склею дві сторінки, щоб воно не передруковувало. Це домалювала квіточку. Ось така квіточка в мене вийшла. Почала ще вчора, але нічого вам не знімала з неї, але домалювала. Зараз хочу помити акварельку. Давайте покажу її. І піти до рівня. Так, в мене ця акварелька, я її купувала ще дуже давно, років 2 тому. І я її використовувала в основному в художці. Водичку із бубличками. Та цим всім треба прибрати ось цей весь безлад. У мене тут iPad. Коротше, ну треба все прибрати. Друзі, поки ще я вже помила акварельку, але тут брудно вадить з того, що я її тут витирала, але дивіться, яка чиста. Красива, вона в мене тепер стала нарешті. Домалювала квіточку. Звісно, я все марте, та від це виконала. Дивіться, яка я молодець. Все марте ефір, він буде аж о 7 вечора, тому в мене ще є багато часу. Я виконала усі плани, які хотіла. Ось, хочу. А я виклала навіть два відео, три відео в TikTok. Але хочу зараз вам розповісти також, що в Телеграмі хочу вам подякувати, по-перше, за 7 підписників. Ось. За 7 підписників, також за 700 підписників на Ютубі. Тому що для мене це велика цифра. Мій телеграм ви зможете знайти, написавши Agni Arts. Тут я вам надсилаю такі повідомлення про виходи відео найпершим. Тут дуже багато постів. Навіть кружечки я почала надсилати. Що я буду робити зараз? Зараз я поставила комп'ютер на зарядку, все зробила. Гадаю, що трошечки відпочину, можливо, ще сьогодні почитаю, тому що це необхідно. І треба мені продумати буде одну ідейку, потім дізнаєтеся, на який марафон в цьому влозі, мабуть, не буде. Але завтра в мене виходить цілих два завдання марафону. І треба якось продумати буде ідеї, тому що я люблю починати одразу, як завдання вийшло, робити скетчі. Ось. Поки що так, надіюся, вам взагалі цікавий цей влог. Він виходить наче трошечки одноманітним, але топчик. Я вам ще не показувала оновлений Notion мій. Я його оновила, змінила оформлення. Я не дописала, не позначила, що я прочитала цю книжку. І прочитала я її, давайте поставимо 4, тому що мені цей детектив, якщо чесно, мені більше сподобалась «Кишеня повна жита». Блін, я не пам'ятаю, коли його дочитала. Якщо я вчора вже читала, позавчора читала. Здається, що в понеділок, так. Так швиденько. Ось тут у мене, бачите, є ті, що я читаю книги в процесі, ті, що прочитані книги. Я, до речі, прочитала оцю книжку, дочитаю, я виконую ціль на літо. Тобто прочитати всі книги. Але ж записувала я лише липня. Але в червні я також прочитала. Я зробила ескіз якогось такого тортику. Зараз я не буду розфарбовувати, вже вечір, 8 година, у мене трошечки болить голова, я не буду, але хочу вам ще показати те, що намалювала на пленері, малювала сьогодні квіточку з фото, можливо, колись вже, коли буду монтувати, вставлю сюди фото, ось така красива квіточка, вона взагалі там рожева, але я зробила таку графічну композицію, швидко, буквально за 15 хвилинок. Я домалювала ось такий чизкейк акварелькою. Також я намалювала вранці аватарку для дівчинки, для тіктоку. Зараз вам покажу. Дівці, ось така краса. Це поки що те, що я зробила за сьогодні. Зараз у мене тут трохи безлад, буду прибирати, поки намалювала ось стільки цей маяк. Ось так виходить. Мені дуже подобається ця зеленкуватий момент, але я його вже не вибрав, але нехай буде, він наче непоганий. Зараз прикрию швиденько вохрою і вже залишу, мабуть, такий на завтра. Зараз малювала ось такі закладочки, дві, така дуб та просто такі листочки естетичні. Малювала все гуашю, доволі довго
подавала, до речі. Ось, мені дуже подобається. Використовувала таку палітру, як завжди. Гуаш використовую завжди лише роса. Вона зараз висихає. Потім продовжу, продеталізую трошечки і все. Планую домалювати вже завтра. Я гадаю, що ми з вами завершимо наш влог, мій тиждень на ось такому моменті. Я намалювала останнє завданнячко для марафону. Сидіть, буде наступний влог уже скоро. Почну в понеділочок знімати. Усім дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобалося. Поставте вподобайку. Я дуже люблю таке знімати, якщо вам таке подобається. Ось, і все. До зустрічі. Побачимося в наступних відео.